Всім привіт! Слава Україні! Ми сьогодні в Нараєві. Спринтер в роботі не віддихає. Трохи поміж сіно. Приїхали до Любка забрати кобилу, бо сьогодні 9 днів. Як пожеребилась, мала лошичку. Будемо покривати Алану. От і знімлю сестру нашої Майї і Бели, по татові, дочку Гуліпана. Така лошечка у 2 роки. Що ти та дивіться? Які кліщі на неї напали. І на неї напали кліщі. От. Гоу, малечко, гоу. Такий передок моя лошечка. Була на паровці в Гуліпана. Трохи вже їх дощик при... Йо. Віталік робив її УЗД. Лошечка жеребна. По Аланові. Коліна тушиться. Оу, трррр. О. Везуть воду. О, яке небо синє. О, дівчинка. О. І це яке коліна тушиться. Я ми познімаємо прибуток Любковий. Лошечку із кобилкою. Лошадка сьогодні має 9 днів. 9 днів. Лошечка Рубіна. Такий задок має лошечка. Такий розкол. Любко говорив, що ця кобила продається. Кажна, продається з лошадком. Сьогодні покриємо Аланом. Готово покрито. Кобила сама з зеленої походить. Хто знає, тут з місцевих. 5 років має мати, 5. 3 роки. Мало 1, 4, 5. Отака і лошечка. Лошечка вже. Так. Кобила велика, не є мала. Досить непогана. Чисто як рубіна, га? На який задок звернутий? І коліна вона. Вода. Спокійна. Молоча купила. Великий перед кубилки. Стала широко, правда? Проблем нема ніяких. Лошата дає капітальні. Самі лошички. Лошичку і зелений жеребну лошичку. Так, самі лошички в неї кубили. Самі лошички. Парують і Алан будуть. Я знаю. Номер лишу в описі. Будете дзвонити до хазяїна. Що він вам там скаже, то вже ваші порахунки. Тут би забрали, але... Поміняй, дам ти кобилу. Лошатка. Дай ми тут без лошатки. Не хоче мінятися, га? Ця продається чи ні, Люб? Yeah.
Ой, бля, то ти ще допідають, маєш їхати, брат. А я не затемкую коло місця. Де мені через тебе до сіну намочить. Що, Аня? Я можу згромадувати. От, ще в нас сонечко. Скоро буде дощик, але ще би встигли за пару тюків маємо рулонних від ПРФ завести колегові, поки дощу нема. Але от дознімаю відео. От нагадую, що кобила продається разом із лошадком на продажу. І знімемо таке невеличке відео. Лошечка від рубіна, так. Ми сьогодні також прикупили кобилку. Йо. Кобилка покрита аланом, так як жеребна. Йо. Чорну кобилку прикупили, кажу. О, тр. Не бійся. Ну, який дощ падав на машині, який на сраку задув. Все мокро. Ну, і лошечка, яку стойку має лоша? Ліки в молоках. Та морда в машині в молоках. Я в'яжу мої хвоста, ноги. Це обов'язково треба, що ні? Так. Кобила тяжка така, що ти зрозуміла вперед піде мені. На гідробурті аж спринтера морду піднесла в повітря. То вона десь має зараз 2.10 об'єм. Що ні? Так. Кого би цікавило, нагадую, кобила продається. Номер хазяїна буде в описі. Спокійна, як дитина. Мала. Ми маємо вже хватить. Мала влюбка. Троє лошад. Самі лошечки. Це вже друге лоша в неї від рубіна. Мама чудова. О, не ножка. А ми бариги. Як нам пишуть, та не модне і вигодне. Та не пишуть, ті бариги, як ми так. Ми вже давно не гіндлювали. По-крупному, а? Ми не смо. Той гентель колись за неділю могло бути в суботу 10 одних коней, а за неділю перейти, що вже в понеділок 10 других коней. В неділю був базар дома у нас. Базарний день. Так. Фір було. Що ні? Так. Гентель йшов повним ходом. О. І зазвичай все йшло на мінімум. Тр, тр. Гоу. Гоу. Гоу, каштаночка, гоу. Останься, нічого ти не буде, гоу. Тр. Гоу. Утримуй зараз за голову тут. Гоу, маленька, гоу. Чужа кобила, чуже місце. Не бачить лошадка. Була зав'язана. Зараз я постараюся лошечку відігнати до неї поближче. Де ти тікаєш від мами? Зараз. Отакий заток має лоша. Тобі купив не пожаліє. Трохи важко парувати, бо люди просять відео, а часто кобили з лошатами, а лоша потрібно потримати. Не так легко зняти, як всім здається, бо така справа, що не так все просто. Алан
вийшов, вже боїться трактора. Брезент. Підтягнувся, живіт підтягнув. Убива стоїть? Так. Ну, хвостик піднесло до гори. Тут убиву варто тримати. Він єдині у нас стоїть. Воу! От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Зараз ми проведемо маленьку паровочку. Сам процес не буду показувати. Курва, блядь.